Так, привіт. Ми знову у нас багато відео. Отакий у нас дуже-дуже томлений апарат є. Луаз. Дуже він томлений, вже він себе побачив. Але поки що у нас він не мав нічого замінити. Вже там бачимо, крім отвору, вже там все. Треба щось робити. І там виконували таку роботу, що дуже часто запускали стартер і посадили акумулятора. І недавно я придбав таке зарядне, по зарядному, можливо, ми окремо десь ще розкажемо. Пише по інструкції 6 ампер, я вирішив на наші там, ну, ми там не часто коли користуємося. В принципі, я без зарядного жив, не знаю скільки, десятків років, ніколи їм не користувався. Покупив акумулятор, поставив, генератор заражає, цього достатньо, там, на 10 років раз акумулятор поміняю, все. Але бачимо, так сталося, що акумулятор вже підуставший, старенький, він слабо тримає, і багато запусків, заводили, посадили. Включили це зарядне. І показує його струм заряду 5,8 ампера. Тобто, ну, практично максимум. На ньому пише 6 ампер він може видати. Максимум, що може видати. І якраз на цій кліщі, думаю, перевіримо, наскільки це відповідає дійсності. Беремо, дивіться, за провід. Раз сюди. 4,8-4,9 ампера. А там пише 5,8. Ну, там міняється напруга. Напруга може і правильно показувати. Ну, зараз ми і напругу перевіримо. У нас є щупи, можна, в принципі, перевірити. Тобто на 1 ампер вони трошки прибігають. Ну, такий за струм собі. Треба було брати потужніше, якщо для солідної роботи, звичайно, треба було брати трошки блоку потужніше. Але він свою роботу виконує прекрасно, тільки що не так швидко, розумієте? 6 ампер, в принципі, не де 6, 5 ампер. Тут 65 ампер годин. Ні, 60 ампер годин. Ну, в принципі, для акумулятора краще менше в цьому заряджати, він не буде так гріться, так і потім, що трошки часу більше. Тобто прибріги. Якщо ми хочемо заміряти струм та де два провідники разом, він не буде нічого показувати, розумієте? Тільки треба окремо один провідник. Один провідник, тоді буде показувати реальний струм. Ну, але дає зарядку, і більше того, що він, каже, маленький-легенький, тільки до навантаження запрацював кулер. Уявляєте, я навіть не бачу, там йому кулер є, не знав. Думаю, якось він там, а він там настоящий апаратик з кулером, охолодження. Ну, повітря не відчувається, тепла якось там не відчувається, але кулер працює, зарядочка йде. Отака сьогодні у нас цікава тема. Все, дякую всім за перегляд. Тобто ці кліщі деколи допомагають навіть перевірити в автомобілі зарядку. Розумієте, можна на клемму кинути сюди і перевірити, як працює генератор, скільки струму там дає, ну, чи десь в комісійному місці. Багато можливостей цього апарата. Раді, що купили його. Не шкода потрачених грошей. Ну і цей апарат нам поки що дуже подобається. Це купляли в Україні. Я подивився, в Китаї там мені треба було трошки швидше. В Китаї він не дешевший, ніж в Україні. Я замовив в Україні. Там трошки за доставку заплатили. То єдине, що в Україні, що доставку заплатити. Ось так якось. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.